Ядерным оружием могут ударить в том случае, если Россия будет явно проигрывать войну. В воздухе оказывается сотни наших ракет. Остановить их невозможно. Наша семья боится ядерної загрози. Чи здорових буде мало? Всі запитують, як уберегти себе, чи він витримає ядерний вибух. Шанси є вижити. Моя сім'я замовила для себе бункер, щоб убезпечити себе, своїх рідних від війни. Спочатку ми вирішили замовити звичайний бункер, ну потім почали нас лякати ядерною зброєю. Ні в одній війні не може бути пораження у ядерної держави. Ми вирішили поставити туди протирадіаційний фільтр, який захищає і від уражень біологічною, хімічною і ядерною зброєю. Згідно опитувань французької дослідницької компанії Ipsos, 73% населення планети вважають, що впродовж 2023 року можлива атака хімічною чи ядерною зброєю. Ядерним оружием можливо, що можуть ударити в тому випадку, якщо Росія буде явно проігрувати війну. Щоб захиститися від ядерного ураження, фахівці радять дотримуватися кількох правил. Побачили, що таке трапилось, закрили очі, розвернулися ногами до цього вибуху. Якщо є поряд якесь укриття, то є у вас там 10, 15, 20 секунд туди добігти і сховатися. Якщо ні, хоча б просто лягти на землю, щоб ця ударна хвиля прийшла зверху. Берлін, Париж, Лондон, Брюссель готовы гореть от ударов наших ракет. А если понадобится от использования тактического ядерного оружия? Они могут сделать удар именно тактический, не стратегический. Тактический – это небольшой разряд в прифронтовую зону, зона поражения там где-то 5-10 километров радиус. Именно показать свою готовность запустити більш сильний ядерний заряд. Завдати тактичного ядерного удару ворог може навіть з артилерії. Характерні ознаки такого вибуху – яскравий спалах і надпотужна ударна хвиля, після якої з'являється радіаційний осад. Світлове випромінення викликає опіки, тимчасове засліплення. Якщо на нього дивитися, то до опіків рогівки і ушкодження сітківки до сліпоти. Буде викликати гостру променеву хворобу. Кістковий мозок страждає. Людина втрачає імунітет до будь-яких інфекцій. Найбільш важка – це нейроформа, це ураження нервової системи, це ураження головного мозку. Для додаткового захисту від радіації слід ретельно заклеїти вікна та щілини та за можливості провести санобробку. Треба якомога швидше добратися до можливості провести часткову чи повну санітарну обробку, тобто скинути одяг, який був забруднений, помитися, але не без мочалок, там без нічого, просто з милом, з миючими засобами. Ми зробили зразу кімната входна, в якій ти можеш обмитися, змінити одяг, якщо ти вдруг потрапив під ядерний пил. Підприємець Зумані Володимир пішов далі. Разом з командою він виготовляє та встановлює бункери на замовлення клієнтів, а за потреби додатково оснащує їх захистом від радіації. Так виглядає металевий бункер, який в нас закопується на глибину 5-6 метрів. Тут йде облив бетоном, залізобетоном, армується все, і він повністю виходить як капсула. Хто бажає також захист від радіації, ядерного вибуха, додатково влаштовується спеціальна фільтрація там, яка очищує повітря і надає вже те повітря, яким можна дихати в цьому приміщенні. Я виїжджала з двома дітками до Польщі. Були два місяці, а 1 травня ми повернулися додому. Це не вихід там бути. Там, ну, все одно ти хочеш додому. Путін погрожує світові, і це страшно. І ми вирішили купити готовий бункер. Країна Штати, там це дуже розповсюджено. І вони майже там в цих будинках є такі сховища. Даний бункер 18 квадратних метрів. Такий бункер не укомплектований, коштує близько 20 тисяч доларів. Якщо укомплектований,
тобто фільтрації захистом від ядерного вибуху, кімнати побуту, туалетом, ліжками, всім необхідним, це буде коштувати десь від 35 тисяч доларів. Все время держать в страхе целую страну і постоянно потикать тим, що вот ми вот-вот ударим ядерним оружием, такого в історії як би не було. Ще одна загроза, яка нависла над Україною – повторення Чорнобиля. Ворог обстрілює наші атомні електростанції та запускає над ними свої ракети, наражаючи на небезпеку цілий континент. Я був ліквідатором аварії на ЧАЕС, потім я як лікар працював з ліквідаторами, які перенесли гостру променеву хворобу. Не було ні світлового випромінення, не було ударної хвилі. Був хімічний вибух, був вибух водню, був великий викид безпосередньо урану. Поділіться в коментарях, чи зачепила Чорнобильська катастрофа вас або ваших близьких? І як тоді захищалися від радіації? На жаль, дієвої терапії від променевої хвороби досі не існує. Що не заважає спритним ділкам наживатися на продажу пігулок йодид калію, які нібито захищають щитовидку від опромінення. Користуючись необізнаністю власного населення, російська влада цьогоріч витратила майже вдвічі більше грошей на закупівлю йодид калію. Проте фахівці застерігають, вживати йод після ядерного вибуху без вказівок лікаря заборонено. Гормони щитовидної залози, вони містять йод. Одним з ізотопів, які виникають взагалі при діленні урану, це буде йод, радіоактивний йод. Він вражає щитовидну залозу. Замість сумнівних пігулок краще запастися питною водою і харчами. Власниця бункера Марина до цього списку планує додати ще й аптечку. Там внизу будуть запасні баки з водою. Нам казали, десь місяць можна перебувати. Запастися їжею, запастися медикаментами. Аптечка буде така. Внушительно. Ентеросорбенти можна пити. Буде зв'язувати, частки будуть там прилипати і буде потім виводитись. Після ядерного вибуху сидіти місяць в укритті не обов'язково. Експерти радять не виходити назовні впродовж перших 3 діб. Там є певні закономірності, правило семикратне зниження радіоактивності, тобто кожні 10 годин в 7 раз менше стає доза отриманої радіації, яка може бути. У разі ядерної війни найнадійніший гаджет – звичайний радіоприймач. Саме найкраще, як себе обезопасити, це купити приймач на батарейках, який буде вас інформувати про те, що вам треба робити. І поки Московська церква радить своїм адептам швидше вмерти, якщо почнеться ядерна війна, краще знаходитися, кажуть спеціалісти, поближе епіцентру. Так, хоч і все швидко закінчиться. Українці, попри всі загрози, не втрачають гумору. Та жартома домовляються зібратись на Щекавиці, щоб влаштувати незабутнє масове гуляння на заздрість ворогу. Я гумор люблю, та я ж кажу, що давайте зустрінемось. Я читала про концлагеря, вони сміялись, вони шуткували, і хто вибрав цю позицію, той вижив. Якщо вам було корисним це відео, поширте його серед друзів, ставте вподобайку і напишіть у коментарях, як ви готуєтесь до можливого ядерного удару. Давайте разом дбати про нашу з вами безпеку та жити далі!